Зараз замішую стартову шпаклівку, щоб, власне, було чим шпаклювати. Встановлюють вікна, шліфують та шпаклюють стіни. Над відновленням амбулаторії працює 10 волонтерів та 5 майстрів. Встановлюємо такі відкосики, де-на-де будемо підшпакльовувати. З наступного тижня, мабуть, будемо міняти підлогу місцями, фарбувати стіни, ну і здавати об'єкт до експлуатації. Місцева жителька Валентина за освітою маляр-штукатур. Говорить, долучається до шпаклювання стін. Кажу, буду допомагати, те, що в моїх силах, те буду робити. За словами виконувачки обов'язків завідувача амбулаторії Тетяни Волович, поки триває ремонт, місцеві жителі отримують медичну допомогу у кабінеті, облаштованому у приміщенні сільради. Ну, трошки незручно, що все так компактно. Кабінет маленький, тобто для дітей повинно бути віддільне приміщення для кабінету щеплень. Староста села Олександр Коврига розповідає, російська ракета впала неподалік амбулаторії у березні 2022 року. Заклад важливо відремонтувати для 700 людей, які не покинули село, каже чоловік. Кожного дня майже сюди приходять все ж таки бабусі, люди, то амбулаторія дуже потрібна в селі. За словами координатора будівельних робіт Богдана Величка, відновити потрібно 9 приміщень, загальна площа яких становить 100 квадратних метрів. Ми проводимо демонтаж, ми очищаємо стіни від старої побілки, ґрунтуємо і також починаємо монтувати підвіконники і попередні роботи. Для майбутнього шпаклювання. Староста села Олександр Коврига розповідає, 7 кабінетів відведено під амбулаторію. Ще у 2 планують облаштувати кабінети для поліції громади. Як кажуть, не та слона, напевно, треба їсти частями. І по кожній кімнаті ми окремо рахуємо. І зараз конкретно бур витрачають більше ніж 400 тисяч. Розпочали ремонт будівлі 22 квітня. Завершити планують орієнтовно 31 травня. Всі роботи фінансує уряд Канади, говорить адміністратор табору «Будуємо Україну разом» Микола Пономаренко. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.